Червона доріжка та співсотні прапорів. У Заграбі на два дні зібралися делегації парламентів з понад 50 країн поговорити про Крим. Це перший парламентський саміт Кримської платформи, яку Україна запустила торік, добре полоскотавши нерви Москві. Головною ціллю, звичайно, було повернення півострова під суверенітет України. І хоча для більшості міжнародної спільноти меседж про те, що Крим – це Україна, є очевидним, в Москві за своїм звичаєм назвали перший саміт відьомським шабашем. Завдяки Кримській платформі питання до окупації Криму закріпилося і посилилося у міжнародній дискусії. Особливо хочу відзначити зусилля парламентської асамблеї НАТО, а також парламентів Литви і Латвії щодо створення в їх складі групи підтримки Кримської платформи. Я закликаю вас і ваші парламенти доєднатися до цих ініціатив, створивши такі об'єднання у своїх найвищих законодавчих органах. Звернувся до учасників платформи через відеозв'язок і Володимир Зеленський. І нагадав про ті загрози для світової безпеки, які створила окупація Криму Росією. Світ став містом, де Росія легко і безкарно руйнує надії на стабільність. Наприклад, на Близькому Сході і на півночі Африки. Бо тримає Крим як стратегічний воєнний плацдарм. Яким чином Україна повертатиме Крим, учасники саміту поговорили на дискусійній платформі. Зокрема, про реінтеграцію півострова після стількох років окупації. Ідеї висували насамперед ті українські політики, які самі родом з Криму. Відчуття несправедливості того, що відбувалося в 2014 році, коли я виїхала з півострова в двох автівках зі своєю донькою, з кішкою, воно дуже сильно дало поштовх пошуку відповідей. І через декілька років я виписала концепцію Кримської платформи на папірці А4. А сьогодні це ініціатива, яка об'єднує майже одну третину всієї світової спільноти. Світову спільноту долучили, аби інші країни підтримували таку ж політику щодо Криму, як і Україна. Перешкоджали спробам РФ легалізувати анексію. А в майбутньому після деокупації взялися за інтеграцію півострова у європейську спільноту. Коли саме це станеться, ніхто не береться прогнозувати, проте останні події змушують вірити, що радше швидше, аніж пізніше. В Москві усвідомлюють, що вони рано чи пізно покинуть Крим. Але вони роблять все для того, щоб, пішовши з Криму, залишитися в Криму. І ці 500 тисяч, а деякі експерти кажуть, близько мільйона громадян Росії, які зараз поселилися в Криму, це є присутність Москви тоді, коли російські війська покинуть Крим. Ми не можемо з цим погодитися. Усі росіяни, які оселилися на півострові після окупації, муситимуть виїхати з Криму. Після цього вони зможуть звернутися до української влади за посвідкою на проживання. При цьому придбана нерухомість у Криму не вважається вагомою підставою. Повернутися дозволять хіба юристам, які захищали політв'язнів, чи росіянам, які уклали шлюб з кримчанами. Колаборантів посадять. Притягати до відповідальності ми будемо топ-посадовців, які сприяли утвердженню окупаційного режиму на території Кримського півострову. Частина людей, яка не порушувала, і це більша частина людей, яка проживає на території півострова, яка не здійснювала, власне, цих масових злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності і так далі, звісно, що ті всім людям немає чого боятися. Немає чого боятися і тим, у кого не зберігся український паспорт. Набуття російського громадянства в Криму відбувалось під примусом. Примус щодо громадян України та порушення міжнародного гуманітарного права. Це щоб люди себе просто спокійно відчували і не просто очікували, а підтримували відновлення державного суверенітету України. Уже зараз Верховна Рада України розробляє і низку інших законів, які врегулюють усі юридичні питання. Ми вже зробили важливий крок, ми проголосували законопроект, зараз закон про корінні народи, і там просто була, не знаю, істерика в Кремлі. І однозначно буде пакет законопроектів, які стосуються якраз от практичних цих речей. Що робити з цими свідоцтвами про народження, свідоцтво про смерть, реєстрація втраченого майна, відібраного, зруйнованого. Це і питання пов'язані, звісно, що з відновлення прав корінних народів України, тому що ми розуміємо, що Крим є батьківщиною і місцем проживання для трьох корінних народів України, караїмів, кримчаків та кримських татар. І, звісно, що цю мультикультурність дуже важливо поважати.
вважати. Наступний новий формат зборів у рамках Кримської платформи – це зустріч омбудсменів, яку проведуть найближчим часом. І з кожним таким кроком Україна наближує той день, коли нарешті розпочнеться деокупація півострова. Олена Абрамович для єдиних новин, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».